Шановні, проведемо сьогодні експеримент. Є таке твердження, що якщо ваші панелі підключені всі послідовно і одна із панелей попадає в тінь або декілька, то весь стрінг починає працювати по цих панелях саме хуже. Тобто в них падає струм. І якщо в цій панелі, наприклад, видають по 10 ампер, а ця вже видає 1 ампер, то весь стрінг буде працювати по цій панелі, яка видає 1 ампер. Зараз проведемо такий експеримент. Погода в нас наразі отака. Чекав я сонця, ніяк не можу дочекатись. Думаю, в теорію приблизно буде щось зрозуміло. Що ми зараз робимо? Є отакі у нас покривала. Я зараз накрию цю панельку, накрию цю панельку, збіжу вниз на інвертор і подивимося, що в нас буде падати. Струм, чи буде падати напруга і взагалі. От ми внизу. Наразі що ми бачимо? У нас виробляє 491 Вт, 1,8 ампера і 274 вольта. І це потрібно запам'ятати. Так, все, летимо наверх, накидаємо все це прокривалами. Так, накрив я ось одну панельку, імітував, що в нас немає сонечка. І накрив ще одну. В теорії в нас повинно впасти і струм, і напруга. Ну, зараз глянемо. Так, і у нас 6 штучок. Біжимо вниз. Так, все майже в онлайні. Що ми бачимо? Так, теоретично MPPT контролер вже підлаштувався. Ми бачимо, що в нас 172 вольта вже, а було майже 270. Так, 295 Вт і 1,7 ампера. Це ми закрили дві панелі. Якось дивно. Ну, зараз я попробую зняти одну панельку, відкрити, але струм так і не впав, напруга тільки просіла. 173. Це якщо порахувати, ми мінуснули 80 вольт, тобто дві панелі, бо вони під напругою, під нагрузкою видають 41 вольт. 80 і 70, так, це у нас приблизно 250. Дивно. Зараз піду зніму одну панельку і подивимось, що ще вийде. І так, виліз я назад на кришу. Як бачимо, я накрив ось цю панельку і майже накрив цю панельку. Зараз ми цю знімемо і подивимося, що в нас зміниться. Ну, ми вже бачимо, що сам струм не падає. 1,7 ампера як був, так і є. Можливо, тут освітлення трішки змінилось, ну це не суттєво. А цю панельку так і залишив накритою, вона майже накрита. І подивимося, чи зараз підніметься струм, чи підніметься напруга. Біжимо вниз. Так, що ми наразі бачимо? Знову, що піднявся в нас вольтаж 365-366 Вт. І наразі бачимо, що в нас струм 1,6 ампера, а був 1,8. Ну, якось думав, буде хуже. І так, продовжуємо далі. У нас зараз накрита ще одна панелька. Пропоную побігти, зняти і її, і вернутися назад, і подивитися, чи вернеться все назад. І далі робити будемо висновки. Світло у нас ось. Панельки всі відкриті, нагадую, вони у нас підключені послідовно. Побігли вниз. І того, напруга у нас 270. Видобуток 465 Вт, 470. Напруга 1,7 ампера. І так, який ми можемо з цього зробити висновок?
Висновок того, що MPPT-контролер тут у нас постійно підлаштовується і він знаходить максимальну точку КПД, так би сказати. А от панельки, я думаю, вони чому так все спрацювало, тому що в них вбудовані вже йдуть діод-шотки, так звані, і також діодні байпас-мости, щось приблизно такого. Тому що по-іншому я не знаю, чому воно так спрацювало. Пишіть десь там внизу, що з цього приводу ви думаєте, почитаю. Тільки вийде сонце повноцінно і вже переміститься десь туди. Панельки я ці трогати не буду, хай так і будуть, кріпити поки їх ще не буду. Обов'язково зніму із сонця. Мені самому цікаво, я розумію, що там всі все в курсі, всі все знають, це 100 разів пройдено, але ж. Пишіть, почитаю, якось так. Наразі це твердження з приводу того, що буде працювати стрінг по самій хужій панелі, якесь трішечки невірне. Ну, а можливо, прийде сонце і все стане на свої місця. Подивимось.